Біотестмет – єдиний офіційний представник німецької компанії Sarsden, яка є головним світовим виробником лабораторного пластику. Компанія «Біотестмет» більше 20 років працює на ринку України. Працюючи з нашою компанією, наші клієнти знаходять надійного партнера. Ми гарантуємо своєчасну доставку, наявність товару на складі, оригінальність продукції, повний пакет документів, що підтверджує якість продукції та легальність її продажу на ринку України. Один з наших напрямків – це система забору венозної та капілярної крові. Система забору венозної крові «Есмановет» – це найбільш надійні системи, безпечні для персоналу і пацієнта, що гарантують якісні результати аналізів. «Есмановет» – це два методи забору в одній системі, а саме шприцевий для пацієнтів з складними венами і для дітей до 10 років, та вакуумний, що значно полегшує роботу медперсоналу. Робота з продукцією «Sarsden» в будь-яких лабораторіях – запорука якісних досліджень.